Зараз ми з вами поговоримо про групи слів за вживанням. Це можуть бути загальновживані слова, застарілі слова або нові слова. Загальновживані слова це ті слова, якими ми з вами спілкуємося кожного дня, який знає кожен з нас. Це такі слова, як батьківщина, воля, земля, добро, повітря або молоко. Застарілі слова це ті слова, які вже не вживаються в сучасній мові, тобто які вже відійшли на задній план. Це, наприклад, такі слова, як брань, рука, рало, боярин або панщина. У сучасній мові ми такі слова вже не вживаємо. А нові слова це ті слова, які нещодавно увійшли до нашої української мови. Це, наприклад, такі слова, як серфінг, iPod, iPhone. Таймер та сканер це нові слова. Отже, ми повинні запам'ятати загальновживані слова, застарілі слова та нові слова.